12 років навчання. У Сумах обговорили реформу профільної середньої освіти. З 2027 року передбачено запровадження трирічної профільної середньої освіти за двома спрямуваннями – академічним із поглибленим вивченням предметів і курсів для здобуття вищої освіти і професійним, орієнтованим на здобуття професії згідно з потребами ринку праці. Реформа профільної середньої освіти – частина комплексного оновлення за концепцією НУШ. Які типи закладів освіти передбачені законом? Це початкова школа, початкова школа, до речі, це освіта на рівні перших четвертих класів, гімназія 5-9 класи, ліцеї 10-12 класи. В 10 класі, який і є додатковим у здобутті освіти, коли кожен учень має можливість обирати профілі, навіть змінювати їх протягом року. У них обов'язкових предметів найбільше буде, а за вибором курсів трохи менше. Рухаючись далі, 11-12 клас, ми бачимо, що обов'язкових предметів стає менше, натомість вибір курсів, які будуть пропонуватися, зростає, стає більше, майже на 50%. Чому так? Тому що з дворічної старшої школи ми переходимо на трирічну, тому кількість обов'язкових предметів вже буде розподілена на 3 роки. Це дасть можливість зменшити навантаження на старшокласників. Такі зміни вирішили запровадити через посилення нерівності між сільськими та міськими школами за якістю і доступністю освіти. Завдання реформи полягає в тому, щоб забезпечити всіх дітей рівними можливостями і допомогти учнівській молоді з вибором майбутньої професії. Початкові школи та гімназії зараховуватимуть учнів відповідно до території обслуговування, а ліцеї – за результатами вступного випробування. На сьогодні в 6 класах навчається 2941 учень. Саме ці учні стануть першими учнями в ліцеях в 2027 році. Зазвичай після 9 класу до 10 йшло 65% учнів. І тільки 35% у професійну освіту. Міністерство хоче збільшити частку учнів професійної освіти до 45%, відповідно, залишається в академічні ліцеї, зменшується кількість дітей. Так? Відповідно до тієї кількості, яку ми спрогнозували, в нашій сумській громаді може бути не більше 8 ліцеїв. Початкових шкіл у нас 6, гімназій з початковою школою буде 22, один заклад стане філією гімназії, 5 ліцеїв буде створено на нашій території, один спеціальний заклад уже є і багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр також є. Мережа ліцеїв має бути такою, щоб забезпечити вибір профілів для учнів із сіл. Або багатопрофільні ліцеї, або кілька ліцеїв із різними профілями на доступній відстані, говорить Неля Вербицька. Дійсно, повинно доступ до якісної освіти мати всі учні освітнього процесу в кожній громаді. На це спрямована саме ця реформа нової української школи. Нинішній проєкт плану реорганізації закладів загальної середньої освіти складений з урахуванням всіх законодавчих змін, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. У 2024-2025 навчальному році кардинальних змін у системі закладів загальної середньої освіти Сумської міської територіальної громади не буде. Реформу профільної середньої освіти планують втілити протягом 10 років. Зараз для цього це робиться, щоб вже батьки за рік, як казали, да, мали змогу бачити, що це їхній заклад, він вже буде не набирати 10 класи в наступному році, а цей буде набирати, або перші класи не буде набирати ті заклади, які пропонуються бути ліцеями, а це ми говоримо ще раз, це 7, 9, 24, 33 класичні імена, це 5 закладів, які на ліцеї, да, йдуть от відповідно, то вони вже в наступному році, ну, кромі от якраз вже класичного, не так же без початкової, да, тому зрозуміло, то ці заклади не будуть набирати початкову школу. Окремий план дій розроблено для 5 малокомплектних закладів освіти Сум. Школа номер 3 припинить існування, школу номер 8 приєднають до класичної гімназії, НВК номер 16 – без дошкільного підрозділу, Піщанська школа стане філією Стецьківського закладу, а школу у Верхньому Піщаному ліквідують. Разом з тим посадовці обіцяють, школярам і дошкільнятам зазначених закладів забезпечать всі необхідні умови для якісного навчання.